Добрий вечір, шановні пані та панове. Ласкаво просимо до студії Гановер. Поняття «гуманітарна катастрофа» стало вживатися в німецькомовному регіоні 1999 року. Рудольф Шарпінг, який був на той час міністром оборони Німеччини, вжив це поняття в своїй промові, щоб виправдати німецьку участь у війні в Косово. Але оцінка гуманітарної катастрофи видається скоріше залежною від інтересів третіх учасників у війні в Косово, наприклад, від держав НАТО, ніж від дійсного становища. Наступні два приклади пояснюються. Повернемося в 1999 рік, Югославія. Шарпінг та інші поширюють повідомлення, що в Косово відбувається гуманітарна катастрофа. У середині Косово нібито мається 250 тисяч біженців і незліченна кількість загиблих. Це призвело в той час до однієї з найбільш масивних повітряних операцій НАТО проти Югославії. Але що ж було насправді? Німецький генерал Лайнс Ложо, який належав до керівництва ОБСЄ, так оцінив становище. Я цитую, гуманітарна катастрофа як категорія порушення прав людини, яка виправдовувала початок війни, до початку військових дій в Косово не мала місця. У всьому Косово було 39 загиблих. Потрібно зауважити, до того, як з'явилися бомбардувальники НАТО. До цього часу ще не було загиблих серед мирного населення. Правда, було багато вигнанців через громадянську війну. Але це відбувалося так. Люди покидали своє село, коли серби проводили акції проти визвольної армії УЧК в Косово, і після, зазвичай, знову поверталися в свої зруйновані будинки. Про біженців майже не могло й бути й мови. Гуманітарну катастрофу це перейшло лише після бомбардувань НАТО з тисячами загиблих мирних жителів. Тепер повернемось знову в 2014 рік в Східну Україну. Як це виглядає там по відношенню до гуманітарної катастрофи? У західних ЗМІ ледь щонебудь повідомляється про гуманітарну катастрофу. Але російський міністр закордонних справ Сергій Лавров 6 серпня 2014-го повідомив на прес-конференції, що згідно з повідомленням ООН, більш ніж 700 тисяч українців перетнули кордон з Росією. З них 130 тисяч офіційно попросили притулку. До цих пір, за офіційними повідомленнями, в Східній Україні було 3 тисячі загиблих. З них набагато більше тисячі мирних жителів, а також 3,5 тисячі поранених. Хіба західні ЗМІ не могли б скласти собі думку про дійсний стан речей? Здається, що в них не було ніякого інтересу, як пояснює Лавров на наступному прикладі. Я цитую. Ми запропонували західним кореспондентам, що працюють в Росії, безкоштовний політ в Ростов, щоб вони особисто могли поговорити з біженцями і сотнями українських солдат-перебіжчиків, які нині теж забезпечуються всім необхідним на території Росії. Але із західних агентств, крім одного єдиного агентства, жодне не виказало інтересу, щоб з перших джерел дізнатися, що відбувається в Східній Україні. Кореспондент агентства Reuters відмовився на шляху до аеропорту, мабуть, йому подзвонили і відкликали. Ми дуже сподіваємося, що журналістів не примусять зраджувати основні принципи вільної журналістики. Це заява Лаврова. Ці два приклади показують, як вільно підходять до оцінки гуманітарної катастрофи. І в цій грі беруть участь всі, як західні ЗМІ, уряди, так і політики. Допоможіть же і ви викрити це свавілля і зажадати від ЗМІ права займатися журналістикою розслідування. Це означає журналістику, повідомленням якої передувало б точне і детальне дослідження справжнього стану справ. Я дякую за вашу увагу. До побачення. До завтра в цей же час.